Добрий ранок, друзі! Всім вітання з півдня України, з півдня Одеської області. І сьогодні зроблю невеликий такий огляд. Ну, невеликий, це, мабуть, теж на годину буде. Невеликий огляд троянд. Бо це треба побачити. Якісь мухи тут. Вчора обробила троянди тепеки, бо трипси вже починають вилазити. Це троянда Jardin des Tuileries. Подивіться на цю піну квітів. Щось неймовірне. Маленький кущик і весь у квіточках. Подивіться, яка краса. Колір дуже ніжний. Квіточки трохи вигоріли. Були от такого кольору. Ось. Вигоріли і стали от такі молочного кольору. Трохи з рожевинкою. Яка красуня, Ешлі. Дивіться, яка краса, роса впала. І вона трохи крапельками вкрита. Красуня Ешлі. Тут поруч з нею традискант. Отак традискант, бачите, просто засихає квіточка. Традискант висвітлює, він темніше. Колір темніший, ніж на камеру. І подивіться, як гарно виглядає традискант з Ешлі. Традискант і Ешлі. Традискант і Августа. Тут вже починає принцеса Шарлін де Монако розквітати. Ніжна ароматна красуня. І в неї так пелюстки розкриваються якось трохи як кудряві тут. Серединка такого приємного абрикосового кольору. Ось тут. Ще бутон не розкрутився, закритий. Видно добре кольори серединки. Тут троянда Айсвогель. Ну, не знаю, покаже вона мені квіти цього року. Трипси її вбивають скоріше, ніж вона розквітає, ця троянда. Дуже сподіваюся, що вона покаже мені свої квіточки. Алан Сушон дав по одній квіточці у першу хвилю. Це інститут
люмьєр. І тут Софія Ренесанс. Дивіться, яка квітка величезна в неї. І що тут в нас трипси? Дохла. Начебто дохлі. Не знаю. Ще і спека не почалась, а трипси вже дістають. Тут Агнес Шилігер. Другий рік вона тут росте. Кущик невеликий поки що, але квітує дуже, дуже, дуже рясно. Мені подобається. Троянда дуже-дуже ароматна. Оце напіврозпуск. Отакий колір. Ну, камера трохи теж не хоче передавати чомусь. Вона світліша і більш бузкового кольору. А ось ця квіточка, камера передає точно колір. Ця квіточка вже давно квітує. Мабуть, днів 10 теж вже є. Вона вигоріла, така ніжно-ніжно бузкового кольору стала. Дуже ароматна троянда. На жаль, я не можу передавати оці нотки всі, чим вона там пахне, з якими нотками. Немає в мене такого дару розпізнавати. Але дуже такий приємний аромат і якось відрізняється від інших. Це Мері Енн. Красуня Мері Енн. Колись я цю красуню замовляла у агромаркеті, і мені прислали пересорт капрі. Але капрі мені теж подобається. Довго тримає квіточку. Ось ця вже сама перша розквітла, то вона такого приємного, ніжно молочно-рожевого кольору. А серединка ніби підсвічує там абрикосовим таким підсвіточка. Тут Комтеса. Красуня Комтеса. Покажу трохи ближче вам її. Ось це Софія Ренесанс, а там Комтеса. Вони трохи схожі по кольоровій гамі. Хочу туди дістатися далі. Отут вже починає Песлій Еббі квітувати. Покажу вам. Ось. Колір темніший в неї. Камера показує яскравіший червоний, а вона темніша. Такого гранатового кольору. Ну, як і Адмірал. Ось там Адмірал. І теж не показує колір. Ну, так якщо здалеку, то вроді трохи-трохи ближче. До справжнього. Квіточка чимось схожа на Омаші Барбару. Теж така хвиляста.
Це бутон рози чотирьох вітрів. Ще не розквітла. Подивіться на цю красу. Це ювілей принцу Монако. Які гарні квіти. Яка шикарна краса. Ось ця квіточка. Зараз приближу. Ось ця квіточка вже дуже-дуже давно квітує. Мабуть, з перших. І вона така зеленкувата стала. І тільки краєчки яскраво-рожевого малинового кольору. Хтось питав мене за Омаше Барбару, чи є вона в мене. Ось вона. Нарешті вона трохи вище стала, бо вона 4 роки така малесенька, ну 40-50 сантиметрів була. А зараз вже, мабуть, оця гілочка до метра доросла. Ну, колір майже передає, але все одно яскравіший. Double Delight. Ароматна красуня. Дуже ароматна квіточка. І Адмірал. Я вам не можу передати розмір квітки. Ви подивіться. У мене півонії цього року такі були, такого розміру. Подивіться на цю квітку. Я навіть не знаю, вона, мабуть, сантиметрів 15 має, якщо не більше. Подивіться, і всі квіти такі. А ось тут Енрі Дельбар. Отак виглядає мій бідненький Енрі Дельбар. Квітка шикарніша. Шикарніша. Ось вона. Тільки напіврозпуск. Ще не поплавилась. Ну ось трохи вже є. Вона зовсім не переносить сонце. Це вже який рік? Четвертий, мабуть, вона тут. Бачу, що вона до сонця таки погано відноситься. Не може вона його терпіти. Квітка ароматна, красива, набита, незвична. Але навіть не знаю. І немає куди її пересадити, так, щоб затінок був. Ну, поки що так. Дивіться, яка краса. Квітка величезна. Ось вона теж. Квіточка дуже велика. Гарнюча. Аромат сильний, приємний. Кольори передає правильно. Ось камера зараз передає дуже правильні кольори. Красуня Сантана. Наче горить вся. Вкрилась квіточками. А тут у ніжках Сантани, подивіться, яка краса. Це якась ромашечка. Я її викопала і забула, кинула отут на землю під трояндою. Ви бачите, в неї навіть коріння. Отак, з комом землі. Коріння видно. І вона квітує все одно. Моя хороша. Ну, вже не буду чіпати її. Переквітує. Потім пересаджу. От і вийшла раніше, щоб зняти. І все одно. Отам косять траву в нас. Все не видно. У парку. І
Трактор працює, то пташок не чутно вже, тільки трактор. Красуня Розаріум Ютерзен. Водоспад квітів. І це ж я її дуже-дуже сильно обрізала навесні. Оновила так. Дивіться, яка вона красуня. Це одна гілочка отака. Краса. А оранж Майландіна трохи вигоріла. Подивіться, як вона, яка вона цікава стала. Не попеклась, а саме вигоріли кінчики. Наче порт далеко, а щось гуде. Оранж Майландіна. Яка ж ти красуня. Подивіться, як вона квітує. Подивіться. Від самого низу і до самого верху. Вона у квіточках. Шада зламала мені гортензію. Тут її тропа. Коли вона біжить, зачепила. Троянда Magic Moco. Єдина квіточка в неї поки що на кущику. Кущик молоденький, минулого року посадила. Ні, позаминулого. І ось так виглядає Magic Moco. Емельен Гіо. Бачите, в нас вже пече. Пече дуже. Почалась спека і трохи краєчки в нього такі побіліли. Квартирована квіточка. Ніби розділена на декілька частин. Тут Chip and Dale. От зараз тут, дивіться, усі фарби є. Є квіточки, які вже давно квітують. Оця, мабуть, і оця більше 10 днів. І в них колір зовсім інший вже. А оця тільки розкривається. Дивіться, яка серединка яскрава. Яскраво-помаранчева. Тут вже трохи колір світліший. Більш такий абрикосовий стає. І потім вже вона стає рожева. Ось на цій теж добре видно. Дуже довго тримає квіточку. Немає куди мені
пересадити його, а мені підказують, що треба відсаджувати, бо він дуже багато місця займає. Я вже і сама це бачу, але ну, немає куди, тому якось буду стригти його, обрізати буду, підв'язувати. Нортенгерське аббатство. Вже одна відквітувала. Невеликий поки що кущик. Ось я підійшла до своєї любимки. Це невпізнанка моя. Подивіться, який бутон в неї. Високий, гостренький такий. Перші пелюстки трохи зеленого є. Ось тут покажу. Коли він стає більше, бутон напіврозпуск такий. Нижні пелюстки зелені з білим. Другий ряд і третій теж є трохи білого такого на літо. А серединка насичено жовтого кольору. А зовнішні, бачите, трохи як теж біле напилення в неї. Не таке, як на першій. Але теж є. Дуже цікава квіточка. Вона схожа на Генрієту Барнетт. І ще вона мені схожа на капучино, жовту капучино. Ось як виглядає квіточка. В кого є капучино, троянда або Генрієта Барнетт. Порівняйте, будь ласка, зі своїми. Листячко таке напівглянцеве. Можу сказати, що воно глянцеве, але і не матове. Більш до глянцевого ось блищить. Неперевершена августа. Сьогодні, коли буде по обіді спека, вийду, зніму спеціально для вас, яка вона в обід буде, які квіточки будуть. Але зараз вона просто красуня. От зараз навіть не можна відокремити квітку від квітки. Піна з квітів.
все, нарешті трактор поїхав. І тепер чутно пташок. Так, а це друга незнайомка. Ось вона. Це гілочка тільки. Якось пів куща вже ось так виглядає. Квітує вже тиждень. Ця квіточка вже 10 днів стоїть. І ось вона якого кольору. Ну, трохи вигоріла. Але ще не побіліла. Наприкінці вона стає зовсім такого молочного, вершкового кольору. Зараз ще присутній жовтий колір. Більше 10 днів оця. Ось так виглядає вона, коли вже відкрилась повністю. Щось таке накручене. Отут пелюстки нібито складені якось навпіл. А ці ось тільки-тільки розкриваються. Вони ще яскраві, такі жовтого насиченого кольору, і тільки краєчки в них трохи білі. Дуже цікаво, що це за сорт. Листя матове. Листя, якщо порівняти з тією трояндою, зараз одне листечко зірву. І ось, якщо порівняти, то це матове, а це все ж таки глянець. І воно по формі відрізняється. Почав квітувати Артеміс. Мока роза, красуня. Ця гілочка так відклонилась, треба підв'язати її, бо шада її може знести. Дивіться, яка краса, які кольори. Смачненька кавуся, ранкова з молоком. Лінда Белінгхем. Ніжна квіточка і стоїть вже давно, вона квітує. І зовсім-зовсім не псується. Ну, прямо я дуже задоволена цією трояндочкою. Ще й ароматна. Люблю каплі за її медовий такий колір. Вона коли розквітає і їх стає багато на гілочці, то таке враження, що ну, медова вона, такий колір медовий в неї. Ось напіврозпуск. Така вона. Багато бутонів має. Чайна гьорл трохи поплавилась, бачу, кінчики. Афродіта. Афродіта. Боже, яка краса. Квітка, величезна квітка. Стоїть вже, я не пам'ятаю,
Я не пам'ятаю, але треба подивитись. Мені так здається, що вона вже 2 тижні квітує. Ну, оці точно. Але вони вже такі, ну, зовсім неохайний вигляд. І о, о, все, сипеться. Прямо я своєчасно підійшла. І оця теж давно, то, мабуть, вже теж посипеться так. Розвалюється вже. Краще отак прибирати, ніж потім під кущем буде все всипане полістками. Квітка дуже гарна. Справжня богиня. Афродіта. Красуня. А тут поруч баронеса. Баронесу не хоче камера показувати, вона її висвітлює. Ось так прикрию. Квіточка невелика. В зрівнянні з Афродітою, то вона зовсім мацюполенька. Ось. Але їх багато, і коли вся гілочка буде квітувати, це буде дуже гарно. Я знову підійшла до Ешлі. Під спів Іволги. Подивитися на цю красу. І бджілки гудять. Разом баронеса і Ешлі. А тут Ешлі. Подивіться на цю закрутку пелюсток. От кокетка. Це ж треба так закрутитися там. І поряд Августочка. Стефані Баронін зу Гутенберг. Вже більше квіточок розкрилося. Ніжна така. З рум'янцем красуня. Біленька. А коли розкривається, то в неї такий рожевий. Рожева серединка. Підсвіточка рожева. Ніби вона зарум'янилась. А ось квіточка вже квітує давно. Вона вже чисто білого кольору стала. Ніжна-ніжна троянда. Ця квіточка вже дуже-дуже давно квітує. Ще не посипалась, але подивіться, яка вона цікава стала. Розділилась нібито на 4 частини. Ну, мабуть, ще день-два простояла би. Покажу вам
Розарій здалеку. Не знаю, чи покаже проти сонця телефон. Починає квітувати ельф. Він пізніше за всіх починає квітувати. Покажу вам бутон. Він такого біло-зеленого кольору. Форма квітки старовинна. Аромат в нього дуже приємний, сильний. Але він минулого року пустив мені шипшину. Стільки років не пускав. І ось на 8-й чи 9-й рік надумав. Це одна гілочка. Я, мабуть, розділю все ж таки прогулянку цю на дві частини, тому що дуже важко передивлятись, коли довге відео, і не хочу забирати у вас багато часу, тому розділю на дві частини. Троянд ще багато, є що подивитися. Тому до зустрічі, дорогі мої, у другій частині. Слава Україні і слава ЗСУ!